Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті політичному. З нами вже на зв'язку політолог Володимир Цибулько. Я вітаю вас, пане Володимир. Вітаю. Вітаю вас. Вибачаємося за такі форс-мажори, але зараз спробую пояснити. Тут графіки всі змінюються. От, наприклад, про це також поспілкуємося. Був графік у нас, з 11 до 15 не буде світу. Ми одну схему придумали, як записуватися. Хоп, включили світло. Ну, добре, давайте спробуємо. Тому, як то кажуть зараз, знаєте, є, це у разі розрізу Дугіна, пам'ятаєте, серфінг він не полюбляє. Я вам так скажу, зараз ми намагаємося тримати електричну хвилю. Тому це такий собі медіа-серфінг, те, що ми робимо. Гіпотетична така історія. Ми, кстати, до речі, про серфінг ще будемо говорити, бо там наразі у нас є питання, і воно там також буде стосуватися. Але спочатку почнемо, давайте, знаєте, з чого? З Ірану. Слухайте, не знаю, про Іран. Ну, спочатку була новина, що там скасовується поліція нравів, потім цю новину спростували. Але все одно поговоримо про, ну, не знаю, мені здається, що це якийсь феномен в Ірані. Чому? Дивіться, по-перше, з'явилася новина, що Іран запросив у Російській Федерації допомогу з протестами. Кажуть, що чи ОМОН, чи ж, я не знаю, що там вони хочуть використовувати. А по-друге, цікавий сам феномен іранських протестів. Чому феномен? Тому що, ну, так ми звикли, що є якісь там харизматичні лідери, на яких спираються, які там як здмухують. А тут така ситуація сталася, що тут це студентські протести, і немає якогось одного ось харизматичного лідера. Була смерть дівчини, як такий поштовх. А потім, коли почалась, вони почали ці іранська влада намагатися спіймати, хто ж там це робить, а нічого, слухайте, не можуть зробити, бо вона повна децентралізація. Це ефективно. Що думаєте з цього приводу і чим закінчиться ця історія ось в Ірані? Це будуть поступки ось на кшталт того, там ці хіджаби, чадри познімають, чи навпаки приїде ОМОН з Російської Федерації і буде вгамовувати зараз студентів іранських? Ну, вони є такий досвід. Ну, тут є кілька факторів. По-перше, фактор економіки. Іран дуже тяжко переживає санкції. По-друге, справді мережоцентричний протест, він не вертикально інтегрований, так би мовити. Його вертикально інтегрований протест обезголовлюється, виокремлюються лідери, і він не може існувати. Хочу нагадати, що з постанням технології Телеграм, от Телеграм був головним інструментом комунікацій в перші протестні оці акції ще років 10 тому. От тоді іранці справді дуже вигідно використовували Телеграм для горизонтальних комунікацій, і цей досвід від року до року в них лише зростав. Хоча там були і цілі сформовані групи протестні, вони навіть вели бої і такі, ну, жорсткі фізичні зіткнення. Так. Наскільки мені відомо, десь біля 2000 загиблих під час цих акцій, останніх акцій протесту. Тому мені здається, що аятоли все-таки зрозуміли, ну, там не скільки аятоли це така, ну, імітація духовного лідерства, але практичним управлінням Іраном зараз займається Корпус стражі Ісламської революції. І він на себе перемкнув найживіші ланки економіки, зокрема торгівлю нафтою. І саме Корпус стражі Ісламської революції відповідальний за збитий український літак. Як ми бачимо, під час протестів молодь вбила велику кількість офіцерів КСІР. Тобто там рівня полковника, тобто можна сказати, що, мабуть, все-таки в цьому поліцейсько-такому гебійському корпусі з'явилася думка про те, що їм не під силу буде подолати народ. І якщо загострення триватиме далі, піде деінтеграція Ірану, зокрема Західний Азербайджан, може починати боротися за об'єднання із Республікою Азербайджан для створення єдиної держави. Тоді Іран просто вивалиться до рівня таких середніх країн,
І за своїм потенціалом Іран і Азербайджан об'єднані будуть приблизно рівні. Але за Азербайджаном ще буде стояти Туреччина. Тобто тюрки іранські можуть вийти з цього персидського поля. Хоча, ну, треба сказати, що Аятолла Хаменеї є азербайджанцем. По-моєму, начальник генштабу азербайджанець. Угу. І президент Ахмадінеджад теж, здається, був азербайджанець, попередній президент. Тому азербайджанці насправді серйозну вагу складають в іранській державі. І мені здається, що якраз ця поступка в плані, ну, такої, можна сказати, зменшення впливу релігійного фактору на суспільство, угу, це, ну, доволі раціональний хід, тому що суспільство іранське стомилося від цієї домінанти Аятолли. Воно просто, воно розвивається, воно йде вперед, а ця духовна влада, вона просто гальмує, причому радикально гальмує розвиток суспільства. Угу. Кажемо ми, Аятолла каже, інтернет розбещує молодь. Тому давайте нам російський ОМОН, везіть сюди, можна два, ви зможете. Ну, цікаво, подивимось, чи впорається. От мені просто цікаво, треба чи буде. Треба нагадати, що в часи Шаха іранське суспільство було дуже лібералізоване, і молодь фактично одягалась так, як американська молодь в часи Шаха. Так. У мене були знайомі, які були там навіть в той час, і розповідають, що це дві різні країни. Геннадій, це просто дві різні країни. Так, рухаємось далі. Нещодавно, дивіться, я передивився фільм «Апокаліпсис сьогодні». Такий собі фільм, а потім передивився декілька документальних фільмів про цей фільм. Про цей фільм. Фільм скандальний виявився. Мені, а що ж там скандального? Я почав цікавитися. А що там скандального? Дивіться, а там скандальна така собі історія. Я провів паралель з нашою війною. Дивіться, в чому там був сюжет? Що людину, яка працювала на контррозвідку, закидують у В'єтнам для того, щоб знищити підполковника Курта. Курта, який, щоб, до речі, так, щоб всі зрозуміли, це Курт, він у трьох поколіннях військовий, з відзнаками закінчив там всі вестпойнти, шместпойнти, відзнаки, крести і таке інше. І йому пророкували бути генералом у цій всій, в структурі Пентагону. І десь після 2 років війни во В'єтнамі його посилають з комісією. Він туди прилітає і бачить, що там щось незрозуміло, що можна зовсім по-іншому воювати. І пишуть доповідь, це, на, до речі, кажуть, ну, на реальних позиціях фільм заснований. Пише доповідь до президента, що потрібно не так воювати, що вояків потрібно менше, готувати їх краще, і цю війну можна швидше, скоріше закінчити. Але доповідь не сподобалася пану президенту. І ось висели того чоловіка, і починається фільм, і він починає за ними йти. І там виявляється, що цей пан Курт каже, що Сполучені Штати в той час зовсім інші цілі переслідували в тій війні і воювали, ось така там паралель, він каже, що вони воювали з Радянським Союзом на території В'єтнаму, і їм потрібно було якомога довше розтягувати цю війну. Не вигравати зараз, не вигравати один раз, а довше. І, ви знаєте, я провів цю паралель, і я не знаю, от як вам здається, чи можна проводити такі паралелі? І хто тут зараз у ролі Сполучених Штатів? Слухайте, от Російська Федерація, вона може бути зараз у ролі ось Сполучених Штатів тут, чи ні? Ось вам в'єтконгівці, ЛДНР, бачите, розумієте, да? От в'єтконгівці, ЛДНР, ХНР, ось Російська Федерація, і ось ситуація, яку ми маємо на 9-й місяць, отаку от. Ну, насправді це ж не перша проксі-війна. Тобто тут просто для українців це не проксі-війна, а для росіян війна в Україні є проксі такою ж, як вона була, наприклад, в Кореї, де зіткнулися комуністична система і демократія, зокрема Сполучені Штати. Один із моїх покійних друзів старших, Богдан Рубчак, воював в Кореї в складі, поет український з Америки, професор Іллінойського університету. Він воював в Кореї в складі американського корпусу. Потім аналогічно, що цікаво, що він там, до речі, зустрів в Кореї українку, яка із цих, із Маньчжурії родом. Далі,
Українці воювали так само по два боки і Радянського Союзу, і Америки у В'єтнамі. І кілька моїх знайомих воювали вже покійних, на жаль, з двох боків. І насправді, коли для України це національно-визвольна війна, то для Росії це все-таки проксі-війна. І вони вважають, що вони воюють не проти українців, а проти американців. Тільки американців на цій війні чомусь загинуло 9, а росіян загинуло вже 100 тисяч, навіть більше. І чомусь росіяни не задумуються, наскільки ганебна вона для них, наскільки вони її програють. Тобто можна, звичайно, аналогії із війною в'єтнамською наводити, але це трошки не так. Угу. Тому що були ще кілька майданчиків, де стикалися Захід і Совок. Це Ірак, наприклад. Ірак, Саддам Хусейн. Лівія частково. Югославія колишня. І всюди Совок програвав. Всюди. От єдине, що В'єтнам був таким, ну, певним натхненням для комуняк, але зараз, коли дивитися на ситуацію із Північною Кореєю, то Північна Корея тепер це проксі сила Китаю. Китаю, Росія, так. Росія не має відношення. До речі, Росія тепер проксі сила Китаю. Чому знову ж таки ці аналогії, ну, накульгують, можна сказати, тому що це вже не сценарій в'єтнамського. Я зрозумів. Конструкція стала складнішою за роки, і собачка встигла підрости. Цікаво. Суттєво. Слоник суттєво. За цей час. Так, або в неї, дивіться, собачка, або там, я не знаю, там Невзоров сказав би, що на тілі цієї геополітичної структури з'явилися нові пухлини і пагорби. І пагорби, десь якось так. Так, слухайте, це дякую. Я думаю, що так воно і є. Слухайте, гарантії для Росії. Гарантії для Росії, Макрон, там щось, якісь гарантії. Я не знаю, а куди ж, які гарантії хоче Росія, про що там кажуть, бо я не знаю. Бо поки для мене $60 стеля на нафту, там, це гарантія того, що вони там не вмруть з голоду. Це точно. А про які гарантії, розкажіть, тут кажуть, все про післявоєнний мир, чи зараз, чи що вони мають на увазі? Що їй потрібно гарантувати, тій Російській Федерації? Білгородська область не відійде нам, чи що, чи як? Справа в тому, що самі коннотації, гарантії, мир, тобто те, що вкладає в ці слова Росія, вони, так як і цілі війни, міняються щодня. Вони досі не сформували кінцевої мети цієї агресії. Вона не сформована. Це або денацифікація і знищення там укронацистського режиму. Раптом виявляється, що це захист людей на Донбасі. Яких а потім людей? Сатана. А потім так. Сатана, так. Так. Тобто в них кожен день міняються цілі війни, так само і міняються самі обсяги цих гарантій. Тобто вони досі не можуть сформувати, що для них є гарантія. Якщо вони хочуть вважати гарантіями те, що озвучив свого часу, по-моєму, заступник міністра закордонних справ Рябков про те, що НАТО повинно відкотитись до меж 97-го року, то, ну, так би мовити, фарш заштовхати назад в м'ясорубку трохи не вийде. Не думаю. Тобто сама Росія хоче, щоб її як фарш ніхто не заштовхав із України, з Криму і з Донбасу. І разом з тим вимагає Захід заштовхнутися назад в м'ясорубку. Так не вийде. Тому доки Росія не сформулює, чому Джозеф Байден так делікатно висловився, що я готовий розмовляти з Росією про мир в тій ситуації, коли Росія дозріє до такої розмови. Жодним чином Росія до цього не дозріває. Ми бачимо зменшення певної риторики, ми бачимо паніку пропагандистів, які прекрасно розуміють, що вони будуть сидіти на лаві підсудних після розгрому цього режиму.
Росія прекрасно знає, от вони озвучили навіть певну тему, що без судов, без репарацій, от мір і все. Ага, да, ні, да. Так не вийде. Ну, по-перше, тут уже питання до західної правової культури, тому що західна правова культура зараз починає петляти в плані арешту російських активів, угу, які, ну, є на Заході. Це десь приблизно 320 мільярдів доларів або євро. І отже, для західної правової культури виявляється, втрати майна українців під час цієї війни не є первинними в порівнянні з власністю російською, яка на Заході. Пріоритетність. Пріоритетність потрібно змінювати. Так. Тут трошки треба, по-перше, право жертви на компенсацію. Це про це завжди треба пам'ятати. Тому, коли на Заході зараз частина, ну, росіяни ж постійно підгодовують там зграї лобістів своїх, угу, і створюється зараз, запускається думка про те, що так, давайте без репарацій, давайте просто мир, давайте так. Чекайте, так не вийде. Втрачено майна на трильйони доларів в Україні, знищена інфраструктура, нанесені абсолютно тяжкі враження. Угу. Для люди вмерли. Людей загинуло, ну, десятки тисяч. І ви тепер хочете все забути і обійтися без суда? Ну так не буде. Так не буде. Справа в тому, що це якраз велика помилка світового співтовариства після Другої світової війни, які автоматично зарахували Сталіна до кола переможців, але ж два фашизми, червоний і коричневий, почали Другу світову війну. І раптом червоний фашизм виявився ще й переможцем, що дозволило йому тероризувати пів Європи ще 50 років після війни. Угу. І ну, там дивина, там досі триває. Там от оце, ну, червоний фашизм переможець, і Франція поряд також там в лавах опинилася також переможна. Ну, хоча та там спірні, дуже спірні, ні, питання. До речі, це справді німецьких генералів просто, ну, смішило. Вони ржали, а що ці роблять за цим столом? Це правда. Але Франція в своєму тупому фрондерстві вона ніяк не може зупинитися. Буквально вчора відбулися чергові протестні акції в Парижі з вимогою нейтралітету Франції і виходу з НАТО. Ну, уявляєте, ну, блін, ну ця Франція, вона ж зганьбилася під час Другої світової війни раз і навіки. Зараз банда Вагнера вибила війська Франції з Малі. З Малі, і да. Ці, ну, так би мовити, придурки не можуть зупинитися далі. Замість, ну, вони насправді... Франція, до її честі, дає нам достатньо озброєнь своїх, скільки може, але може давати більше, насправді. Тому що без ослаблення України Україною Росії, Франція ні в Малі, нікуди більше в цю французьку Африку не повернеться. Тому, якщо вона хоче повернутися, вона повинна дати можливість Росію добити на українському фронті. Тут я з вами згоден повністю. Цікава ситуація. Ну, подивимось, французи дійсно дивно поводяться. Там, починаючи з тих розмов Макрона, там от все з самого початку було зрозуміло. Слухайте, а ось цей, я знаю, хрестовий похід, давайте про наші справи, хрестовий похід по церквах Московського патріархату, СБУ це все зробив. Слухайте, мені ось цікава ваша думка. Я все розумію. А як в інших країнах, от мене цікавлять республіки пістрадянського пространства, там одна ж і та ж схема, московський цей попріархат, поп-система ця вся працювала. Як вони там от зробили? Вони, от що в них там зараз? Нейтралітет, ну, чи їх немає, чи повикидали, чи що? В Естонії... Естонська православна церква має Томос, і вона повністю порвала із зв'язки з РПЦ. В Латвії цей процес теж відбувається. В Латвії, крім РПЦ, там ще старовірів багато. Тому старовіри, ну, на своїй орбіті, вони не пов'язані з вертикаллю православною, так як, наприклад, Православна церква України з Вселенською патріархією. Ну, справа в тому, що тепер з точки зору канонічного права РПЦ взагалі не церква, хоча вона і числиться чи не шостою там в переліку
престижності, так би мовити. Але з постанням Православної церкви України, по суті, престижність ПЦУ зростає і вплив світовий зростає. От візит останній єпископа Кентерберійського до Києва і до митрополита Епіфанія. Це свідчення того, що в релігійному світі Україна досить суттєво витісняє Росію. Це правда. Більшість азійських республік там які отримали незалежність, там збереглося РПЦ в тому вигляді такому контрольованому гибнею і не більше. Білорусь повністю там в Білорусі були зачатки і автономної церкви, побудови, і греко-католики. Але треба розуміти, що в Білорусі православні не складають таку левову частку. Білорусь це 50 на 50 римо-католики і православні. Тому там, що з'явилися греко-католики, і в цьому Українська греко-католицька церква, я так розумію, що вона в плані підготовки кадрів сприяє. Якось ми пролетіли, пане Володимире, цього Білорусь, а там важлива історія трапилася. Там, я так зрозумів, Лукашенко підставив свого міністра Збройних сил, чи кого там. Хто там папірець підписував, що його? Лукашенко його не підписував? Так, вони збудували насправді типу дзеркальну схему, що протокольно цілком виправдане. Тобто міністра Шойгу зустрів міністр оборони Білорусі, вони підписали угоду про об'єднані збройні сили. Зрозуміло так, що вони об'єднані, справа в тому, що підготовка кадрів для Збройних сил Білорусі велася росіянами завжди, там було кооптовано, по суті, левова частка на найвпливовіші посади агентури Кремля. Плюс КГБ Білорусі повністю контролюється росіянами, через що воно так і є КГБ Білорусі. І той терор проти місцевого населення, який руками Росгвардії був організований задля збереження портфеля Лукашенка, він, по суті, показав, що Лукашенко – це призначений ордою князь. Він отримав ярлик на княжіння і сидить на російських багнетах. Я тут в плані оцінки воєнних загроз не можу нічого сказати, буде чи не буде атака з Білорусі, але враження таке, що російські війська розмили десь 50 на 50 білоруські збройні сили, щоб в випадку загроз повстання проти Лукашенка війська не перейшли на бік народу. Тобто там, якщо то швидше за все, там головна мета пов'язана з тим, що якраз захистити максимально Лукашенка. Він ослаблений, він не має жодних зарубіжних контактів серйозних. Він все-таки вважається в Китаї більш надійним партнером Китаю, ніж Путін. Тут є його певна заслуга, і Лукашенко в цьому напрямку зробив свої активи, наскільки мені зрозуміло, він і його шайка, ця правляча, вони поховали в Еміратах. В Еміратах, там вони сподіваються, в разі чого, переховатися. Можливо, в Саудівській Аравії. Тобто вони в Китай свої активи не засилають, але вони пробують Китаю продати свою територію як ворота до Західної Європи. Власне, те, на що робили китайці ставку, коли виділяли кредит 15 мільярдів Януковичу і хотіли створити в Криму технопарк величезний на озері Донузлав з нафтопереробним заводом величезним і з кількома заводами будівельної техніки. Тобто китайці чітко розуміли, що Україна отримає зону вільної торгівлі з ЄС.
Але Білорусь не має такої зони вільної торгівлі. Навпаки, є обмеження в торгівлі суттєві. Тому Білорусь Китаю мало чим цікава в сьогоднішній ситуації. Єдине, що існує такий інтернаціонал тоталітарних лідерів, і Китай його підтримує. І, до речі, Росія в цьому інтернаціоналі має не більшу вагу, ніж Білорусь чи Іран. Зрозуміло. Так, повертаємося. З церквами я також зрозумів, що так чи інакше УПЦ буде зміцнюватися, а Росія, а РПЦ, її вже там визнали там, чи не визнали там, чи петиція тільки підписана. Так, там... ні, санкції введені Зеленським. І ці санкції, вони такі, там є персональні санкції до частини керівництва. Але мені здається, що там же мова про ліквідацію РПЦ не йдеться. Я думаю, що вони хочуть трошки перетрусити менеджмент, тому що вже занадто одіозна ця шобла. Дивіться, я бачив ваш ефір і так хочу також, щоб телеглядачі наші також знали, дивна ситуація відбулася. Там один час, воно почалося з того, що один час навіть по російському телебаченню крутили і раділи, що Зеленський прийде до влади. Так, була така ситуація, я навіть бачив це відео. А потім, вони так вбачали, що буде все так, як вони хочуть, то пішло не так. Порошенко їх допіт Томосом, і там ненависть до Порошенка, вона зашкалювала будь-які раціональні оцінки. Тому будь-хто, окрім Порошенка, така ситуація, і через свою церкву вони почали, це просто, ось ця вся попийська мафія працює, рознарядка прийшла, прихожані потрібно, щоб голосували за Зеленського. Сталася ситуація, що Зеленський подивився на статистику, а там, бо прихожані проголосували за, і тут слухайте, зараз я не знаю, я не думаю, що вони всі також зараз за будуть голосувати в цій ситуації. Тому, я не знаю, подивимось, побачимо, але я думаю, що все-таки РПЦ не буде у нас існувати на Україні, так як і в інших після пострадянських республіках. Мені здається. Це ж треба мати волю на це, і це по суті відкритий внутрішній фронт треба. Мені здається, що Єрмак, Татаров, колись Трофімов був таким уповноваженим від Банкової, він там захищав РПЦ в Україні або УПЦ Московського патріархату на всіх фронтах. Ще влітку, наприклад, керівник СБУ Київської області всіляко перешкоджав переходам громад до ПЦУ, до Православної Церкви України. Зараз, за нинішніх обставин, в принципі, ідеальна ситуація, коли в указі немає що це ліквідується, там, ця церква. Ні. Але зараз можна дуже красиво підстимулювати громади знизу до переходу в ПЦУ. Особливо ті, які вже дозріли до цього. Бо фактично 1005 громад вже були готові до переходу, але їх зупинило обрання Зеленського і терор проти цих священників на низах і особливо громад. Вони тоді якось стрималися в 19-20 роках. Але зараз ідеальна ситуація. Люди бачать, що агітувати так відверто під час проповідей за російське воїнство і це вже трошки виходить за всі межі, особливо це поза межами. Так, перешкоджати поховати воїнів українських, не пускати в храму труни з тілами воїнів. Це просто поза всякою мораллю і навіть поза християнськими звичаями цінностями. Так, ми рухаємось далі. Далі оцю прірву воронку зради вона починає. Вона починає закручуватися. Я вам так скажу, це нагальні питання. От, по-перше, мені цікаво здалося. Пункти незламності, слухайте. Тут у нас, ми у Хмельницькому намагалися знайти, не знаю, чи знайшли мої колеги, але не хотіли їм видавати адреси, бо ворог може дізнатися, не знаю, там, я поцікавлюся. Але мене зацікавила така штука. Слухайте, пункти обігріву ДСНС і пункти незламності. Це одна і та ж сама історія, чи ні? Чи це різні пункти? Поясніть мені. Поясніть для таких, як я.
Ну, Банкова взагалі-то вона умудряється продукувати фантоми навіть на основі того, що вже є. Ну, такий самий фантом, наприклад, з виробництвом 150-міліметрових снарядів. От вони розказують, що вже є, а в 18-му році цього виробництва не було, бо то робив Турчинов, то не в залік. І вони масово не пішли. А що, масово зараз пішли ці набори? Ну, але мова в іншому. Просто ми прекрасно пам'ятаємо історію з мільярдом дерев. Де? А, це ж окупант прийшов і всі вирубав, правильно? Просто Банкова постійно генерує якісь ефектні з точки зору там конструкції піарівські ідеї, але реалізувати їх тяжко, тим більше, що під їх реалізацію не виділяється жодних коштів. Я чомусь більше вірю в пункти солідарності, які, наприклад, Європейська солідарність створює, їх мало, але вони чесні. От коли місцева партійна мережа створила їх і доглядає там, і підносить дрова, гріє генератор, то це точно, ну, це люди, яких це не керівництво, не начальники управлінь, не начальник ДСНС. Тобто, ну, брехати не з руки. Але справді виставляти ці пункти, спочатку ж було оголошено, що їх там 4 тисячі, потім була сформована мережа, сітка з адресами, потім люди почали лазити по цих адресах, потім цирк почався ще більший, тому що Арахамія раптом вирішив пройтися як інспектор по Києву і проінспектувати Віталія Кличка. Ага. Ну, Арахамія просто наскільки неофіт у політиці і наскільки брехливий, що йому хоча б якусь інструкцію прописали. Бо він походив по Києву. Те, що Київ своїми коштами, а централізовано жодної копійки Кличку ніхто не видав на ці пункти незалежності. Те, що Київ своїми коштами зміг зробити для початку, і то, це ж не мова від київської влади, точно не йшла мова про завершений процес. Вони оголосили, що вони створюють, приїжджає Арахамія, розказує, в тому пункті нема генератора, в тому то. Так Арахамія, твоя задача була, крім київської влади, привезти з собою генератор, привезти кавоварку, привезти чайник, привезти... Слухайте, генератори, це у нас... Пане Володимире, це у нас окремим питанням, але я думаю, що воно все тут в одній, в одній кучі. Де генератори? Слухайте, їх передають. Я от читаю, там Велика Британія передала, Америка передала, Європа там що передала. Де вони? Німеччина передала 2500 генераторів. Може, на фронті вони всі, я розумію. Може, на фронті, я так думаю. Ну, в нас, по-перше, лікарні не були обставлені повністю. Тобто, до оснастили лікарні. Бо такі потужні шпиталі, особливо військові, або потужні лікарні інститути, вони оснащені і пунктами кисню, і додатковими генераторами. Але, наприклад, за таких обставин, як сталося, треба дооснастити генераторами мережу зв'язку. Далі треба можливо, резервні генератори потрібні також, щоб... У нас же, коли є удари, тоді знеструмлюється навіть залізниця. Слухайте, ну до пунктів незламності вони не дійшли. Чи дійшли до пунктів незламності? Там мова йшла про потужні генератори, не маленькі, побутові, по 5-7-10 кВт. Мова йшла про 100-200 кВт, 500 кВт, про великі потужні генератори. І навіть Іспанія 14 таких потужних генераторів не йшла, передала. Тобто це такі, більше... Німеччина передала 2500 генераторів, дякувати німцям. Німці взагалі демонструють якусь унікальну, так би мовити, прихильність до України. Очевидно, що оця залежність від енергоносіїв російських, вона вже подолана. І тепер німці можуть бути самі собою. Це приємно. Так, я ще раз наголошу, що німці, як ніхто інший, знає, як фашизм пробирається всередину країни і отак от своїми обіймами. Як виїдає свідомість. Так, виїдає свідомість, вони як ніхто інший знає. І давайте слухайте, наостанок ми починаємо на цьому тижні, будемо проводити у себе в місті рейд. Мені взагалі оця вся історія з підвищенням цін на газові горілки,
акумулятори, інвертори і всю цю і генератори, які, до речі, завозять без пошлин, я так розумію. Мені цікаво, оцю акумуляторна система вся також без пошлин. От, як от мені цікаво ваше ставлення? От це мародерство чи ні? От окремо взяти не знаю, категорії населення, яке вирішило, що давайте ми попитом скористаємося зараз і піднімемо з те, що коштувало 12 тисяч до 50. А так опа. Так, отак ми зробили. Я все розумію. Логістика там. Але ну тут ну ми просто бачимо попит і нажива. І от я що буду? Мародерство чи ні? Будемо наказувати, потрібно таких людей чи ні? Ні. Насправді це не мародерство. Справа в тому, що ринок це така саморегульована штука, і попит диктує, а не пропозиція. Ви ж розумієте, що 10% в країні тільки може за цим от диктує цей попит, а 90% в країні не може купити за цією ціною. Це правда, але справа в тому, що це вже вина на владі діючі. Люди масово без грошей. Люди дуже бідують, і ми бачимо, яка криза платежів взагалі комунальних. Але з іншого боку, коли виникає необхідність, ті, хто працюючі, ті все-таки потроху там вирівнюються заробітні плати. І я, наприклад, сам шукав інвертор з 12 на 220 вольт, і бачив, як скакали ціни. Спочатку інвертор долітав такий на 500 ватт до 10 тисяч гривень. Тепер я дивлюсь, коштує вже, повернувся в більш-менш нормальну ціну 5 тисяч, і він з'явився. Тобто, старі УПСи. Я вам рекомендацію можу дати старий УПС від комп'ютера, пошукайте, можна у Еликсах УПСи, а вони працюють та також, як і вони здихають, їх не вистачає так. На 5 хвилин. Вони слабенькі. А ні, УПС тільки з акумулятором. Тобто УПС як інвертор. Акумулятор під'єднується. А, якості інвертора. Так, як інвертор. Це правда. Це треба дивитися на характеристики його. Але загалом, то такий автомобільний інвертор, він зручний, бо він на всі випадки, його можна з собою вивозити. Ну ціна ж. Ну, тепер от, до речі, ціни на генератори були скочили. Зараз я дивлюся на кордоні України і Польщі, десь до 5-4-7 кВт генератор коштує приблизно 22-23 тисячі гривень. А тут уже в глибині 1040-45. 50, так. Так, 50. Тому залежиться від жадібності і на окремо взяти українця. Сідати на маленьке авто, яке жере мало пального, і їхати в бік західного кордону, і під кордоном купити зразу ж на переході авто і не переїжджати навіть до Польщі. Ой, цей генератор, і вернутися назад. Зрозуміло. Моя порада, якщо хтось шукає. А моя порада до тих, хто продає, скаменіться. Я вам серйозно кажу, це тільки люди все розуміють. Вони ж своє витратили, аби доїхати до західного кордону. Бо я розумію, але не в тій кількості. Ну не 500%, не 1000% на кордону. Це не клондайк, це війна, люди, схаменіться. Дякую, пане Володимире, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Поспілкувалися. До нових зустрічей. До зустрічі. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.